Друзі, вітаю на Сейшині! Нарешті ми повертаємося до наших зйомок, і це перший випуск третього сезону. Ми вирішили розширити спектр тем, і тому в третьому сезоні буде не тільки виключно представники ігрової індустрії, а також буде представники IT, медіа та блогінгу. Сьогодні у нас буде представник саме IT-напрямку. Це дуже цікава людина. Чому саме? Тому що в свої 25 років він має свій власний стартап та ще потрапив на обкладинку Forbes Ukraine. Тож давайте поспілкуємося з Алексом та про його канал про IT та особистий шлях. Вітаю, Привіт. Алекс, знову. Вітаю. Ніби ми не вітались. Але вітаю. Це завжди так. Давай саме спочатку банально трошки розкажи, будь ласка, про себе. Чому саме обрав IT, що надихнуло? Ну, от сам старт твого шляху. Ну, власне, все почалося з дитинства, коли я любив все розбирати, ламати і потім деколи збирати, але не завжди це вдавалося. Поступово, в якийсь момент мені більш стало цікаво це робити в програмуванні, тому що коли я ламав реальну железячку, ось вона зламана і все, з неї більше нічого не зробиш. А коли я ламав якусь програму, чи навіть там вбивав Windows і треба було перестановити, я просто переустановив і все працює наново. І інтуїтивно мене в цю сферу захопило. А оскільки часу в мене було багато, школу я часто прогулював, то замість школи я зазвичай сідав програмувати. Так, поступово дійшов до того моменту, коли хобі переросло в штуку, за яку почали платити. Коли мені, в принципі, перший раз заплатили за програмування, це було дивно, тому що я збирався навчатися, заробляти якоюсь одною сферою, а це сприймав як хобі. Я граю ігри, я трохи пишу код і не думав, що мені за це можуть платити гроші. Як виявилось, доволі вдале хобі. Виходить, що в більшості дітей 90-х шлях IT починався з того, щоб поставити Windows на ПК. Якщо люди ставили, то він ламав Windows, я так розумію, або програмне забезпечення. Це доволі неординарний підхід, тому що більшості людей, з ким я спілкувався саме з напрямку IT, вони розповідали, що їх цікавив сам момент створення, а не ламання або перероблення, скажімо так. А в тебе воно пішло з позиції саме ламання і вибудовування чогось нового? Такого плану? Так. Ну, тут декілька аспектів є. По-перше, це можливість, коли ти поламав, тому що навіть якщо ти створюєш, ти все одно будеш постійно ламати. Програма постійно буде не виходити, і ти наново щось ламаєш, поки не вийде в тебе щось створити. Це не тільки в програмуванні, це в принципі в всіх сферах. Ти займаєшся столярством, ти дуже багато дошок запориш, а потім в тебе почне получатись. Просто в програмуванні ціна помилки набагато менша, особливо якщо це не продакшн, де крутяться сервери, реальні дані клієнтів, а ти в себе на колінці це збираєш. Помилився, нічого страшного. І саме із-за того, що ціна помилки доволі маленька, ти можеш дозволити собі помилятись, а чим частіше ти помиляєшся, тим більше шансів на те, що в тебе щось вийде. Це мені по аналогії згадується як експеримент з мишками. Якщо через лабіринти вони мають пройти до певного призу, якщо перші рази вони падали і не доходили туди, падали в воду чи ще щось, я точно експеримент не пам'ятаю, це інтуїтивно, то всі наступні рази вони вже не хотіли дійти до цієї їжі. А якщо перший раз, коли вони доходили, вони отримували подарунок, то потім вони могли хоч 200 разів падати, вони все рівно пробували щось досліджувати і доходити. І програмування дозволяє не мати таку велику покарання, яке тебе дезмотивує, ти не захочеш більше це робити, і тому більше шансів на те, що вийде успіх. Принаймні в мене більше шансів вийшло. На цьому прикладі я себе якраз розумію цією мишою, яка барахається з Даріусом вже великий час, і це ніяк не може отримати цей подаруночок смачний. Вперта миша. Дивись, а що саме почалося? Де ти саме навчався по програмуванню? Я, власне, навчався сам по програмуванню. Тобто, тут співпало таке, що коли я почав вчити програмування, мені попалась книжка Сі. Це була якась російськомовна книжка від автора, і я вчився по ній. Тому перша моя мова програмування – це була мова Сі. Це доволі нестандартний стек для більшості програмістів, бо хтось починає PHP, Python, JS, те, що на перший погляд здається простіше мова програмування. Я почав зразу з неї, бо мені просто було цікаво ковирятися. Там книжка мала дуже багато помилок, тому я переписував програму, вона не працювала і приходилось самому думати, що і як не працює.
ходити до друзів, в яких був інтернет, і в них щось гуглити. Потім цілий день я в них сидіти не міг, погуглив, прийшов назад і довго дивився програму і подумав, що не так. Ось. Далі поступово пробував дуже багато різних способів, як навчитись, але головна річ – це тим, що є мотивація, і потім самостійне навчання. Тому що навіть якщо взяти там, від університетів до курсів програмування, вони не навчуть замість тебе. Університети, поки ця вся програма вийде, вони можуть мати доволі застарілі знання. Тому там дивився курси CS50, які англомовні були. Багато курсів хороших перепробував, багато поганих, і в результаті, по суті, так, самоучка. Але цікавий момент був в тому, що коли я поступав в університет, я вирішив вибрати не університет з програмування, тому що, на мою думку, я програмування знав краще за них. Ну, така думка була. Напевно, на той момент я не знав краще, але вважав, що університет надто багато не дасть. Але я поступив на радіоелектроніку, і там на місці вивчав вже те, що не вивчають програмування. Тобто, там розібрався, як працюють мікросхеми, як працює від там, напівпровідникових елементів, далі поверху напівпровідникових, як з них будуються логічні елементи, як з цього всього будуються мікросхеми, і, відповідно, як далі все працює і програмує. Там навчився програмувати на асемблері. І серед цікавої штуки те, що в звичайному програмуванні здається як максимальний гівнокод, на асемблері це просто код, який написаний. Ще великий плюс асемблера в тому, що там мінімально функцій, яких потрібно. Умовно, всю мову можна помістити там на 2 аркуші А4. Але всі наступні штуки, які в інших мовах програмування один метод є, це можна зробити на асемблері декількома методами. Банально на тій мові, на тому діалекті асемблера, на якому я програмував під мікросхеми, не було операції множення. Тому що навіщо множення, якщо є додавання? Типу, ти декілька разів додаш, ось множення, нащо додаткову операцію? І так само, там були тільки максимально примітивні операції. Я навіть робив собі такий челендж, це пробував програмувати на машинному коді. Тому що асемблер – це, по суті, як така табличка, яка переводить з людської мови на машинний код напряму. Типу, кожна штука відповідає одиницям і нулям. І давай написати на одиницях і нулях. Простеньку програму типу Hello World я не писав на ній, але зрозумів, що дуже багато сенсу в цьому немає. Головне, що мені дало університет, це те, що я навчився розуміти, як все працює під капотом. І в майбутньому це дуже сильно допомагало, тому що, розуміючи, як все працює під капотом, зникає оцей елемент магії, і ти набагато більш впевнено можеш робити якісь речі. Є розуміння алгоритму, як воно працює. Тоді вже простіше провести якусь аналітику для будь-якого проєкту. Це було максимально повністю самонавчання. Потім це вже була якісь вища освіта, але для того, щоб розуміти якісь основи, базу, яка надається. І ти казав, що гроші, монетизація. А в чому саме? Які були перші проекти? Яку першу роботу ти виконував? Ну, перша робота, яка, в принципі, за яку заплатили гроші, це одна з моїх знайомих. Вона здає квартири в оренду подобово. І зробив для неї сайт. Це навіть без будь-якої логіки було просто сайт, де квартира, там фотографії квартири, можна було подзвонити. За це, я пам'ятаю, отримав, здається, 1000 гривень. І я такий, ахрінеть. Тоді мені років 13-14 було, і я такий, це ж скільки кіндер-сюрпризів можна купити. Вот. І з цього моменту я вперше зрозумів, що за це можна отримувати гроші. Я зареєструвався на фріланс-біржі від імені батьків, тому що тоді навіть 16 років не було, не можна було зареєструватись, і працював від них. Зазвичай я старався працювати через текстове, тому що голос в мене ще був доволі дитячим, і це не дуже довіряють клієнти, коли така дитина говорить. А текстово цілком нормально все відбувалось. І в той момент я почав програмувати просто на всьому, що є. Тобто треба було зробити якийсь мобільний додаток, такий, я, звичайно, можу зробити додаток. Треба було там сайт на PHP, можу сайт на PHP, сайт на Python, на Python. В основному тоді треба було на PHP. Ось. І в мене був який алгоритм. Я вирішив зробити таку деверифікацію ризиків. Тобто, якщо сприймати свої знання як певну інвестицію, то в тебе є гроші. Ти можеш вкласти їх всіх, свої знання, час і ресурси, в якусь одну мову програмування. Якщо вона зараз вже популярна, то ти будеш мати таку середню нішу. Тобто середній прибуток, нічого особливого, але і малий ризик, щоб втратити все. Тому доволі гарно вкластися такий основний пак, це в якусь технологію, яка популярна, але завжди пробувати якісь нові технології, які тільки-тільки набувають обертів, і вони можуть вистрілити.
вистрелити. Наприклад, в мене так і відбулось. Я познайомився з партнером, з яким зробили компанію, тим, що їм треба було програміста, який писав на певному конкретному фреймворці. Цей фреймворк в основному був популярний в Штатах і до нас ще не доходив. Але я серед всіх штук, які пробував робити, такий, ось цей фреймворк, давай спробую. Зайшов, зробив базовий сетап, написав Hello World, подивився, працює такий, все, записую в резюме, що я цей фреймворк знаю. Якщо треба, розберусь. І на той момент, коли шукали програміста, я був єдиний в Україні, хто писав на цьому фреймворку. Буквально там через декілька місяців з'явилось суттєво більше людей, але на той момент я був єдиним, і за рахунок цього вже познайомились і більш сконтактувались. Тому це дуже гарний спосіб для того, щоб швидко розвинутися як програміст, це вчити якісь ризикові технології. Але, серед цікаво, дуже багато технологій, які тільки появлялися, я їх вивчив, і вони відмерли. Типу, більше 80% всього, що я вивчив з таких технологій, вони відмерли. Тому ні в якому разі не робіть оцю експериментальну технологію як єдину. Тому що якщо зробите, швидше за все, ви такі хоп, а це нікому не потрібно. Ого. Виходить, що ринок саме IT дуже жвавий і дуже змінюється. І, умовно, тобі постійно потрібно чомусь навчатися. Тобто виходить так, що в тебе не закінчується навчання. І досі ти постійно щось нове для себе відкриваєш і щось, якісь нові додаткові навички. Так, тут специфіка в тому, як був анекдот, типу, що відбувається кожні 10 хвилин. Кожні 10 хвилин там різний перелік, і з'являється новий фреймворк по JavaScript, який вб'є всі попередні фреймворки. Або як швидко напитися. Це придумайте будь-яке слово, забивайте його в список бібліотек в JavaScript. Якщо ця бібліотека знайдена з таким словом, значить ви п'єте шот. І так ви накидуєте за 10 хвилин. Тут є два моменти. Перше, це ринок і технології дуже-дуже сильно міняються і дуже швидко міняються. В цьому, наприклад, і проблема з університетами, що вони часто вчать доволі застарілі технології, поки програму складуть, поки її затвердять, поки все пройде, там років 5, і вже вивчаєте застаріле. З іншої сторони, фундаментальні принципи самого програмування, вони там з кінця 90-х не мінялися, вони залишились. Якщо ви вивчите фундаментальні принципи, а не просто якусь конкретну мову, то ви завжди в мову, фреймворк чи ще щось можете освоїти доволі швидко. Там півтижня, декілька днів, і ви вже можете на ній писати, можете нею взаємодіяти. Тому з однієї сторони постійно треба тримати руку на пульсі і дивитися, що з'являється нового, для того, щоб не відстати. А з іншої сторони, якщо ви маєте фундаментальні знання, то набагато легше вам буде тримати цю руку на пульсі. Бо важливий момент, якщо її втратите актуальність, то ви в один момент таки проснетесь, і ви якийсь функціонал робите там в десяток разів повільніше, ніж хтось зробить на якійсь готовій бібліотеці, фреймворку. Останнє, що зараз з'явилось, це штучний інтелект. Ті, хто навчилися з ним правильно взаємодіяти і працювати, вони можуть зекономити суттєву кількість часу, але зараз він ще працює не на повні оберти, і тому дуже часто помиляється, щось робить неправильно. І багато програмістів такі, раз робить неправильно, значить можна забити на нього. Але за цим треба слідкувати. І, можливо, в якийсь момент це відімре, можливо, переродиться в якусь наступну штуку і розвинеться. І тому постійно треба пробувати щось нове з того, що може вистрелити, може не вистрелити. А от стосовно штучного інтелекту, дивись, в напрямку саме графічному дуже категорична ситуація, тому що штучний інтелект не сприймається багатьма митцями та художниками, тому що він навчається на роботах існуючих художників. З точки зору митців він краде референси, завдяки яким він генерує умовно новий контент, але він дискредитує умовну монетизацію існуючого художника. А от як ситуація саме в напрямку IT, стосовно використання етичності саме штучного інтелекту для програмування? Чи є якісь такі внутрішні аспекти, які забороняють або дозволяють використовувати штучний інтелект? На це можна використати ось такий мем. Там, типу, художник каже художнику, ти вкрав в мене ідею. І художник такий, я не вкрав, це моя ідея. Програміст один каже програмісту, я вкрав твій код. А це не мій код, я його також вкрав. Тут немає ось такого дуже чутливого на рахунок авторського права, тому що ми пишемо код для того, щоб він вирішував конкретні задачі. Тобто там якоїсь естетичної складової мінімум, і ніхто за це не боїться. Тим більше, все-таки в програмуванні зараз, умовно можна сказати,
переміг відкритий програмний код, і програмісти самі видають свій код, який інші можуть брати, модифіковувати, дороблювати, і відповідно тут такої проблеми Тобто немає. код в вільному доступі виходить, Так. Але питання стосовно технології. Якщо, наприклад, на базі якогось коду формувати якусь свою власну, не знаю, механіку або особистий продукт, от я просто в цьому не орієнтуюся. От, до прикладу, є програмне забезпечення, да, от Windows. Це зареєстровано, запатентовано по багатьма і візуальним, і внутрішнім кодовим аспектам. От якщо її скопіювати або надати ще, щоб на базі існуючого матеріалу він відтворив копію, альтернативну копію. Чи буде це порушенням? В випадку з Microsoft буде, але всі ж ми знаємо, що Microsoft – це корпорація зла. Фактично, тут для такого розуміння треба трішки копнути всередину. Коли тільки перші програмісти почали програмувати активно, тоді не було такого, в принципі, як закритий код і якась власність. Потім з'явився Білл Гейтс з MS-DOS, який відкритий лист написав програмістам по тому, що має бути закритий програмний код. Тобто він видавав тобі готовий продукт, і далі ти просто ним користувався, не мав права на базі нього зробити якийсь свій продукт чи модифіковувати. Для програмістів це було дуже дивно, тому що ми ж ніби взяли ось цей програмний код, а якщо нам не подобається, як там іконочки виглядають, як програма працює, ми хочемо залізти і змінити її під себе. Білл Гейтс фактично зробив так, що це було неможливо. І був один – це закритий програмний код, інший – це відкритий програмний код, там, де спеціально зробили ліцензії, які давали можливість всім програмістам, які мають цей відкритий код, його модифіковувати, змінювати і робити свої програмні продукти на базі цього коду, але щоб вони були з тою самою ліцензією. Потім з'явилися ліцензії, які взагалі дозволяли: беріть код, можете хоч собі що захочете поміняти і закрити цей код, використати іншу ліцензію. І історично розвивалися ці парадигми паралельно, але, як виявилось, відкритий програмний код набагато швидше прогресує і розвивається. Тому що, якщо в тебе закритий, то в тебе є там 50 програмістів, які працюють над ним, і всі баги, всі моменти тільки тестують і виправляють вони. Якщо в тебе відкритий програмний код, то в тебе є там сотні тисяч програмістів, які кожен з них може подивитись, подумати, що він може виправити, і запропонувати тобі цю правку. Дуже часто навіть бувало так, що автор такий: ні, ця правка не підходить. Інший такий: а я вважаю, що вона дуже важлива, особливо по вектору розвитку програми. І тоді програма розщепляється і стає дві версії програми. І надзвичайно часто виникала ситуація, що оригінальна програма з автором, вона відмирала, а ось ця гілка далі ставала основною. І завдяки тому дуже багато продуктів швидше і якісніше розвивались, тому Microsoft останніми роками вона почала навпаки активно підтримувати відкритий програмний код і багато своїх продуктів робити відкритими, для того, щоб програмісти могли заходити, модифіковувати, робити свої програми і давати якісь ідеї, куди розвивати цю програму далі. Це зрозуміло. Це, до прикладу, як ігрової індустрії, дуже багато ігрових студій дозволяють робити моди для їх ігор, для того, щоб покращити, поліпшувати або розвивати додатковий контент. Не всі так роблять, деякі за це ставлять аспект авторського права і банять дуже багато людей, які надихаються грою і роблять якісь додаткові моди. Але, з прикладу, ігри, які давали дозвіл на спокійне модулювання, досі є актуальними, тому що постійно змінюється контент, при цьому безкоштовно. Компанія на це не витрачає, але тайтл їх і досі може бути цікавим і актуальним. Так само і з кодом виходить. Чим більше людей, більше думок і можливості поліпшити, покращити або змінити, це дає більший розвиток. Тобто виходить так, що Microsoft з однієї сторони заторможувала розвиток IT, тому що вони закривали за собою якийсь код, якийсь продукт, надавали можливості його розвивати і стогнували в тому ж самому рівні поступово. Доки це не вийшло за масштаби загального розвитку, що їм потрібно було дати якихось доступів, щоб змінити свій продукт на краще, збільшити його. Так. Зараз Microsoft, до речі, наскільки пам'ятаю, серед відкритого коду займає перше місце серед компаній, які відкрили код, але вони в основному відкривають код на свої продукти, самі підтримують і ось. Серед цікавого моменту, Microsoft це зробили не від хорошого життя. В них дуже сильно аспект серверів просто зникав з їхнього поля. Вони став лідером Linux, і всі якісь програмні серверні штуки робили під Linux. І Microsoft пробував багато штук, як це задавити і знищити, але в кінцевому результаті в них це не вийшло, і вони
навіть в Windows зараз зробили VSL, там де в Windows запускається Linux, для того, щоб програмісти хоча б не повністю пересідали з Windows на щось інше. Це не стосується гейм-розробки, тому що там все-таки домінант досі Windows, але якщо взяти серверну, то майже на всіх серверах по замовчуванню стоїть Linux, і якщо в тебе стоїть не Linux, то треба пояснити, а які ж аргументи, щоб стояв не він. І фактично Microsoft дуже сильно втратила цей ринок, і для того, щоб якось взаємодіяти, пішли на такі Щоб штуки. бути на плаву, ще якось актуально. Розкажи, будь ласка, саме про свій власний стартап та про свій проєкт. В чому його суть і які були етапи для того, щоб глядачу показати свій особистий шлях прикладу, що можливо також зробити, розпочати якусь свою справу в ІТ. Угу. Ну, якщо взяти про стартап і такий короткий екскурс, як зробити свій стартап. Перше, це тоді підійдемо також далі. Робіть дуже багато своїх стартапів, які заваляться. Тому що ніколи і ні в якому разі перший ваш стартап не вийде успішним. Ну, може дуже пощастити, але навряд чи. Тому я з самого дитинства фактично робив якісь свої проекти, які пробував якось щось взаємодіяти. Там були проекти і по тому, щоб... Коли ти пишеш на одній мові, забув переключити клавіатуру, і воно друкувало на іншій мові. Вже були такі програми під зміну між англійською і російською, але серед знайомих писала одна людина на італійській і українською мовою. І воно дуже не мечилось, і не вийшло зрозуміти, що це було за повідомлення. Відповідно, зробив стартап ось цей, який перекладав. На чому стикнулись, взагалі не зрозуміло, як його монетизувати. Потім я зробив якусь, було багато інших, там, від навіть цікавих, де генератор гороскопів зробив. Але було страшно його монетизовувати, тому що це просто рандомні фрази складалися, в людей запитувалось 20 різних питань, і потім рандомно складалось так, щоб виглядало більш-менш правдоподібно. Гроші було страшно брати, тому що, по-перше, тоді не зрозуміло, на який рахунок і що, але так я зрозумів, що, наприклад, є певні ідеї, які легко монетизовуються, є певні ідеї, які важко монетизовуються. Конкретно по своєму стартапу це зараз така SaaS-платформа, тобто сервіс як послуга, де великі компанії можуть організовувати тендери на перевезення. І все пішло так історично з звичайної логістичної компанії. Тобто були логісти, які займалися супроводженням автомобілів. Тобто поки автомобіль їде, він зараз там в Києві, їде в Ужгород, і вже з Ужгорода шукають на певну дату, який має бути назад маршрут, і ось так все проплановують. Ми зробили програмний продукт, який дозволив їм це все робити набагато швидше. І замість того, щоб один логіст може супроводжувати 5 машин, вони могли супроводжувати там умовні 20. Це умовні цифри. І оскільки вони набагато швидше могли працювати, то, відповідно, один логіст приносить більшу прибутку. Але в якийсь момент ми помітили, що це дуже важко масштабовується. Тобто нам потрібно набрати суттєво більше логістів для того, щоб вони могли більше працювати. І ми подивилися в сторону ось такої платформи, де нам платять підписку, ми отримуємо за це кошти. І почали паралельно працювати в цій сфері. Ще дуже важливий момент, що окрім того, що там якось плавно все йшло, у нас було дуже-дуже багато ідей, які ми пробуємо, такі вони, щось не взлітає, забили. Пробуємо, не взлітає, забили. І так, фактично, кожен декілька місяців пробували якусь нову ідею, вона не взлітала, ми забивали і йшли далі. І от тут дуже важливо, що в тебе має бути ціль якось розвинути, але твій початковий продукт від твого кінцевого може сильно відрізнятися. Ось, якщо взяти навіть Instagram, спочатку це був просто додаток, куди наліплювали все підряд, і, наскільки я пам'ятаю, там порівнювали фотографії і відгуки про алкогольні напої. Але пішло-поїхало і переросло в таку соцмережу. Slack, як зараз це месенджер, в якому розробники в основному працюють, він взагалі був месенджером для онлайн-гри. Онлайн-гра виявилась нікому не потрібна, а месенджер ось цей виявився дуже і дуже зручним. І тому його зробили як окремий продукт, і він зараз фактично лідер ринку. І тому те, яка ідея у вас зараз, не обов'язково буде те, чим вона прийде. У нас фактично також. Спочатково це автоматизація для логістики, ми детально розібрались в цій сфері і гарно розуміли, як вона працює, але кінцевий продукт зробили все-таки трошки іншим. А от фінансування на свій проєкт, як ви знайшли?
Тут декілька аспектів. Перший – це в мого партнера були початкові гроші, які допомогли трохи стати на ноги і якось працювати. І далі він залучав фінансування в акселераторах. Це є певні компанії, дуже популярні вони в Штатах, і там ми в основному залучали. Коли ти можеш приїхати в компанію, вони тобі розкажуть, як працювати з інвесторами, як обгорнути свій продукт, підкажуть, як зробити свій продукт, тому що на ранніх етапах всіх одинакові помилки. І вони дозволяють ось ці етапи і помилки не пережити на своїй шкурі, а швиденько пройти. Вони беруть зовсім невеликий відсоток компанії, дають, це такий seed-раунд, типу посівний, невеликі гроші, які дозволяють не загнутися певний час, але і не суттєві гроші. І ви можете так тестувати свою ідею. Так ми знайшли перші гроші, вони ж допомогли знайти якісь контакти з інвесторами і далі вже взаємодіяли з самими інвесторами. Я, якщо не помиляюся, у нас в Києві був iHub. Я не знаю, чи вони наразі ще працюють. Вони були платформою для стартаперів різного напрямку, не тільки софта, а й ігри. І от вони проводили сід-форум, це знайомство з менторами, ангелами, де була конференція «Іти зі своїм стартапом», виходив з промовою і сподобалося, є меч, є фінансування, але на етапі навіть підготовки до цієї конференції представники самого iHub, вони з тобою спілкувалися, вони вичитали цю документацію, допомагали саме вибудувати навіть рекламні матеріали, щоб вони були більш презентабельні і цікавими для інвесторів. Скільки вже років або часу ви працюєте з командою над власним стартапом? І які є наразі результати? Почали працювати, власне, над конкретно цим стартапом десь в році 17-му. До цього були трішки інші там вектори, трішки інші проекти, але конкретно цей проект як кодова база розвивається з 17-го року. І за цей час, ми працювали з дуже багатьма водіями, перевізниками, потім змінили вектор, почали працювати з великими компаніями, потім пробували працювати з не компаніями, а конкретно людьми, і виявили, що це не гарно працює, і ми знову повернулись до великих компаній. Наразі основний вектор і штука, в якій розвиваємось, це, власне, продаж підписок. Якщо так дуже сильно підсумувати, то ми перепробували десятки різних ідей проєктів, ми збудували певну інфраструктуру. Тобто в нас є офіс в Калинівці під Вінницею, де сидять в якийсь час логісти, в якийсь час чисто саппорт, відділ продажів і може працювати звідти по будь-яких напрямках. Навіть коли в нас мінялися якісь там вектори, ось тут нам треба не логістів, а саппорт, або ось тут треба не логістів, а відділ продажів, сама інфраструктура, офіс, комп'ютери, там програмне забезпечення, все є. Взяли одних, взяли інших, попробували, експериментували, пішли далі. І зараз в процесі побудови доробки офісу по Києву і плануємо зробити так, що операційна команда буде сидіти під Вінницею, тобто там недалеко до Вінниці можна прям по трасі швиденько доїхати, і навколо ось цього місця можна знайти там десь 800 тисяч людей живе, тобто доволі багато людей живе, і там дешево це все підтримувати. А команду з тех-сторони хочемо зробити в Києві, де зараз в більшості мірі всі розсілися і віддалено працюють, але в ідеалі час від часу з'їжджатись на такі хакатони, під час яких швидко робити певний буст, а потім допилювати, дороблювати це все вже по окремості. Нам, до речі, дуже сильно допомогло під час підготовки до війни, скажімо так, ковід, тому що тоді ми навчилися працювати віддалено. Бо якби так ми постійно працювали в офісі, а тут в один момент треба було, всі роз'їхались і треба було віддалено, це би було дуже великим стресом і дуже важко це було пережити. Під час ковіду спочатку такі, попробуємо один день віддалено попрацювати, потім там оренду забрали, десь посиділи разом в кафешці, потім попробували ще працювати і випрацювали механізм. І насправді те, що працюємо віддалено, це дуже хороший буст, тому що ми так можемо набирати набагато більший географічному сенсі кількість людей. Нам не обов'язково, щоб вони були в Києві і сиділи в офісі. Вони можуть бути там по всій Україні або і по всьому світу. І тут доволі успішно нам підійшло спілкування в Discord. Тобто, спочатку ми почали працювати так, що в нас був там ранішній мітинг, ми на ньому все планували, потім розходилися, списували в чаті і якось синхронізовувалися. Але це досить сильно впала продуктивність в плані тому, що якщо якусь функцію двоє програмістів обговорюють, а я сиджу за сусіднім столом, я можу почути, що вони обговорюють щось трохи не в тому ключі. Там підійти і сказати, поправити їх, і так вони не напишуть код, який потім прийдеться забирати
збирати. В випадку, коли в нас було це онлайн, це не працювало. Тому ми почали сидіти в Діскорді, там, де просто онлайн всі сидять, перекидаються всякими жартами, анекдотами, штуками, і одночасно всі всіх слухають. Якщо потрібно сильно сфокусуватись, то зам'ютились, більше не слухають. Але завдяки тому, що всі всіх слухають, розуміють, куди, чим, як, хто займається, і якщо хтось робить щось, що інший розуміє, йде не так, вони можуть це обговорити прямо в онлайн режимі. І в нас це працює вже в такому форматі доволі довгий час, і це прям супер успішний кейс вийшов. Якраз ти затронув саму тему війни в Україні. От стосовно саме твоєї роботи та стартапу, які є складнощі під час війни, які от ти можеш зараз зазначити, і які можуть також виникнути у людей, які хочуть щось розпочати? Ну, в першу чергу, це тим, що зараз інвестори дуже підозріло відносяться до того, щоб інвестувати в українські стартапи. Тобто, вам потрібно максимально сильно зжиматися для того, щоб вижити цей період. Тому що, власне, чому інвестори так підозріло відносяться? Поки в Україні йде війна, в нас, можна умовно сказати, що в якійсь мірі стало на паузу все. Але світ розвивається далі. І якщо там попереднього року приходилось придумувати генератори, якісь старлінки для того, щоб в принципі бути онлайн, то такому ж самому стартапу, який робить абсолютно ідентичний продукт в Штатах, не потрібно було придумувати абсолютно нічого. В них вже все було, вони набагато швидше йшли, ніж ви. І якщо сидить інвестор такий думає, ага, там в мене сидять програмісти, які час від часу не виходять на зв'язок, бо немає інтернету. Там деколи під час розмови включається повітряна тривога, а для людини, яка ніколи не була і не знає, що тут все спокійно, повітряна тривога, ми ховаємось і пішло-поїхало, то для неї це прям паніка. Я пам'ятаю свої перші враження, коли перші повітряні тривоги почув, такий, куди бігти, що робити, незрозуміло. Це тепер знаємо, що треба, якщо повітряна тривога, треба зайти в телеграм-канал і подивитись, це просто міг підлетів, чи це є пуски ракет. Всі ж стали військовими експертами, орієнтуються по часу прильоту, підльоту і все інше. Так. Але для інвесторів, які інвестують, це ризик. З того, що вони навіть вважають, що окей, можемо дати якісь благодійні гроші на Україну, але якщо ми займаємось бізнесом, то ми вкладаємо в стартап, щоб він нам потім приніс гроші. Чим більший ризик, тим менше в них мотивації вкладатись в цей стартап. І тому ви маєте дати щось їм таке, що всі інші дати не можуть. Це можна зробити, якщо зараз працювати на стику технологій. Наприклад, той самий з'явився штучний інтелект. Ще десь 2 роки назад не можна було робити досить багато того, що зараз можна робити. І якщо ви будете робити стартап на штучному інтелекті, або більш того, не на штучному інтелекті, а на чомусь, що тільки з'являється, то буде набагато більший шанс, що ви зробите щось, що до цього ніхто не міг зробити теоретично, і тому ніхто не зробив. І так ви будете мати цінність. Наприклад, з штучним інтелектом недавно зустрів платформу, яка дозволяє YouTube-відео перекладати, тобто ти закидуєш ссылку на YouTube, вона тобі перекладає в текст це все, і потім перекладає на багато мов і озвучує на цих мовах. Придумати такий стартап без штучного інтелекту, який коректно відпрацьовував, було б суттєво важче, і тому вони зараз вистрілюють. Тобто вам потрібно щось придумати таке, що може вистрілити прям суттєво. Наступний момент – це в тому, що зараз, коли йде війна, дуже багато компаній закриваються, вони якось так скукожуються, розорюються, все інше. І завжди, коли є настільки великі проблеми чи великі кризи, одні гравці зникають, а інші з'являються. Тобто сприймайте це ще як додаткову можливість зайняти якийсь нішу, ринок чи щось таке, чого не було раніше. Це правда. В кризові часи набагато простіше зайти на ланку бізнесу, тому що звільняється місце або з'являються додаткові ідеї, які актуальні якраз в кризовий час, і вони актуальні саме для споживача. Це є правдою. Тут, до речі, ще цікавий момент. Тим, що інвестори, в принципі, з нами говорять, коли в нас війна, ми маємо дуже сильно подякувати Ізраїлю. Тому що вони навчили інвесторів, що війна – це не смертельний випадок і можна інвестувати. В Ізраїлі війна була доволі довгий час, досить часто була вона, і там також було багато стартапів. І саме завдяки тому, що їм треба було працювати з тими стартапами, вони випрацювали регламенти, як працювати там, де військові дії, ще щось відбувається. І тому, коли це відбулось в Україні, інвестори хоча б
дають можливість переговорити і якось взаємодіяти. Якби не було Ізраїлю, було б суттєво важче. Стосовно сприйняття України та українського бізнесу та стартапу, за весь час, скільки ти комунікував, і я розумію, що в тебе було доволі багато взаємозв'язків з Європою, європейцями. От як вони сприймають ринок України, як продуктів, стартапів? Чи є якась негативна стереотипність сприйняття, що це там неактуальні, нецікаві продукти, чи навпаки вони більш зацікавлені в українцях, тому що можуть бути цікаві проекти? От за весь час, чи є в тебе якась думка стосовно відношення до України, до українських стартапів? Ну, я думаю, тут насправді доволі позитивна думка в тому плані, що нас не сприймають якось окремо чи універсально. Тобто вони сприймають як там стартап з Естонії, так само стартап з України. Тобто відокремлення немає? Так, але це якщо стартап працює на глобальний ринок. Дуже гарний приклад – це, наприклад, Grammarly. Вони фактично там перший юнікорн в Україні. Це Unicorn – це компанії, які які мають оцінені в більш як 1 мільярд доларів. Типу, вони такі рідкі, як єдинороги. Ось це був перший в Україні завдяки тому, що він працював на глобальний ринок. Більше того, якщо взяти зараз Forbes по статистиці найбагатших людей України, то на першому місці там буде Ахметов, на другому і третьому це будуть засновники Grammarly. Вони, створюючи віртуальний продукт на світовий ринок, якими користуються там університети Канади, Штатів для того, щоб коригувати свою граматику, заробили більше, ніж те, що тут політичні ігри робили, всякі такі речі, які сильно мішали. Навіть не мішали. Політичні ігри, всякі речі, які там роками розроблювали. Чисто, скажімо так. Знаєте, коли є думка, коли люди кажуть, типу, я не можу заробити багато грошей, там, я не можу там вкрасти або піти в політику і тощо, де там є, скажімо так, некоректні дії для того, щоб збагатитися. А виходить так, що звичайний IT чисто в білу, створюючи свій продукт, може стати на першу, другу, третю сходинку Форбса. Тут, що доволі важливо зрозуміти, є певна така штука, що в Україні все-таки є доволі великий ринок. Це велика країна, яка має свій великий внутрішній ринок. І якщо, наприклад, там хтось з стартапу з Ізраїлю, він зразу робить на глобальний ринок, умовно Waze, навігатор, зразу роблять на глобальний ринок, тому що в самому Ізраїлі там надто маленький ринок і немає що особливо ловити. То в Україні, якщо робити навігатор, дуже велика є перспектива, що і всередині в Україні можна заробити солідні гроші. Але набагато краще робити зразу на весь світ, тому що так вийде заробити суттєво більше грошей. Тут я можу привести приклад, що Уклон. З самого початку, коли Уклон з'являвся, там було досить сильно регламентовано по тому, як має працювати таксі, що не може просто будь-яка машина стати таксі. В той ж самий час паралельно появлявся Uber в Штатах. Він появився, почав активно розвиватись, і там не ставили ці палки в колеса з, власне, регламентами. Уклон мусив боротися з цим всім для того, щоб хоч якось вижити. Потім, після того, як один естонець приїхав в Київ і через сайт зміг замовити таксі, він такий: о, це офігенна штука. Він приїхав назад в Естонію і вирішив зробити свою штуку. Назвали це Bolt. І завдяки тому, що в Естонії, якщо ти працюєш в якійсь певній такій сірій зоні, тобто ти ніби не порушуєш законодавство, але це і не регламентовано. І вони такі: окей, якщо виростете, тоді ми якось регламентуємо. Уклону таких умов не було. Вони зразу були дуже сильно регламентовані і постійно мусили пробиватись. Тому Bolt, він почав розширюватись дуже активно на інші країни і швидко розвиватись. Уклон зміг так швидко розвиватись, коли трошки адаптували законодавство для того, щоб сюди міг війти Uber, Bolt і інші. Коли це законодавство адаптували, Уклон міг робити, і далі він розвивається. Тобто в Україні він, трійка найпопулярніших є. Але вони не змогли вийти на глобальний ринок саме через те, що дуже довго мотузили з українським законодавством. І що вже було зайняте іншими гравцями, і зайти туди вже буде доволі складно. Так. Якраз ми почали з тобою розмовляти стосовно Forbes, і тут треба ж все ж таки похвалитися. На цьому випуску Forbes на обкладинці ви також можете побачити Алекса. Я одержився, що нарешті в мене людина на інтерв'ю, яка є на обкладинці Forbes. До речі. Все. Можу тішитися цим. Розкажи мені, будь ласка, стосовно саме цієї статті, про що вона була, і чому саме ти там є? Власне,
Власне, тут брали українські стартапи, які зараз знаходяться в Україні, тим не менше роблять продукт, який має перспективи вистрелити і стати наступними юнікорнами там в 30-ті роки. Фактично, кожен, хто тут є, до нього можна переглянутися, і вони роблять реально крутий продукт. Тут цікавий який момент. Взяти той ж самий Grammarly, їх тут немає, бо вони вже юнікорни, вже великі, а тут тільки перспективні. Якщо взяти той ж самий Grammarly або будь-кого звідси, то головна фішка в тому, що кор-команда, яка розроблює, вони знаходяться в Україні. Тобто той ж самий Grammarly, наскільки пам'ятаю, в них останній офіс, чи не останній, був в Гулівері, і там вони сиділи, розроблювали продукт, який далі користувався весь світ. Розробка в Україні коштує суттєво дешевше, і за те, що, скажімо так, необхідна кількість грошей для того, щоб вижити в Україні, потрібно менше. І це насправді дуже велика конкурентна перевага. Ми можемо робити якісний продукт за суттєво менші кошти. Відповідно, ми можемо набагато більше продуктів зробити, проекспериментувати, ніж якісь той ж самі люди, які сидять в Каліфорнії. Тобто вони там за певну суму, які дали їм інвестиції, зможуть зробити там 5-10 спроб. Ми зможемо зробити 40-50 спроб. І швидше зможемо знайти якусь нішу, яка більш коректно працює. Воно то так, але я це сприймаю, знаєш, трошечки з негативної сторони, тому що знецінюються можливості людей, їх знання, не є відповідним рівнем для заробітку. Це, знаєш, як умовний Тайвань, де ми шльопки якісь клепаємо за безцінок, а вони їдуть і там продаються за великі гроші. Я розумію, що це цікаво для інвесторів, це дуже хороша перспектива для старту, тому що тобі не потрібно великих грошей, щоб стартанути, запросити якогось фахівця, дати йому зарплату, яка є нормальною до умов України, але це не є нормальною у порівнянні з іншими зарплатнями та рівнем життя інших країн. Це таке, знаєш, доволі складне питання. Тут можу детальніше пояснити. Фактично, там після розвалу Совка дуже багато країн були в таких умовах. Головна яка суть? Будь-яка країна має пройти ось цей шлях. Перший етап шляху – це в тебе дуже дешева робоча сила. Вас мало грошей і вас щось робити набагато дешевше. В такій країні, коли надто дешева робоча сила, заходять компанії, навіть якщо є великий ризик. Наприклад, там в Китай заходив Apple і інші компанії, попри те, що там тоталітаризм, великий ризик, але це коштує настільки дешево, що вони заходили. Потім, коли туди заходять великі компанії, то у вас стає набагато більше фінансування, тобто вони вливають туди гроші. Внутрішньо ті, хто заробляють великі зарплати, умовно, там програмісти зараз в Україні заробляють суттєво більше, ніж там більшість людей. В Німеччині чи Штатах вони заробляють середні зарплати. І завдяки тому, що ці програмісти купують місцевих кафе, далі рівень економіки зростає. Поступово зростає, і тут дуже важливо перейти до оцього плато, де у вас вже розвинена економіка. І після певного рівню вам потрібно бути так, щоб інвестори розуміли, що їхні інвестиції захищені. Тоді вони, типу, незалежна судова система, яка грамотно працює, тоді вони далі будуть вкладувати сюди, давати якісь перспективи інвесторам. Наприклад, там є якийсь депресивний регіон. І в цей депресивний регіон зробити, як зробила Польща, що дуже невисокі податки, якщо ви працюєте в цьому регіоні і наймаєте місцевих людей. Тільки якісь і так поступово країна розвинеться. Тому що сама по собі вона не стане, якщо там умовно в Штатах ви можете виробляти ось ці там кросовки чи ще щось за таку саму ціну, як в Україні, то ви будете виробляти їх в Штатах. Не буде ніякої мотивації. Зараз найбільша мотивація, щоб щось робити в Україні, це низька ціна. Потрібно поступово переходити від низької ціни. Спочатку вони зайдуть, ми тут їх так хлоп з низькою ціною, а далі, щоб вони не вийшли, тому що вихід все одно дорогий. І вони не дуже будуть хотіти виходити, якщо вже зайшли на цей ринок. І щоб вони не вийшли, треба далі давати там, щоб вони могли розібратись в посудовій системі, щоб вони могли розібратись з податками, там якісь певні, наприклад, знижки на податки, особливо якщо там хочуть побудувати завод. Цей завод окупиться через років 20. Типу 20 років вони будуть в мінусі. Їм треба розуміти, що ці 20 років нічого критичного не станеться, їхній завод не зникнуть, його не заберуть ракетом, і тоді вони можуть вкладатись в такі дорогі інвестиції. Так. І фактично оцей шлях проходили всі. Від Польщі, Естонії до ті ж самі азійські тигри, які сильно виросли, Японія. Всі проходили шлях. Початково дешева робоча сила, потім налагоджені процеси, і потім інвестори можуть заходити, навіть якщо у вас дорожче. Повертаючись до Forbes, ти от кажеш, це саме перспективні стартапи. В чому от суть цієї підбірки? От ще додатково. В першу чергу це ті, хто досі і зараз має
ядро розробників в Україні. Тобто навіть попри війну ми залишились в Україні і далі розвиваємо продукти на глобальний ринок, будучи в Україні. І завдяки цьому ми фактично можемо показати приклад, що навіть в даних умовах, знаходячись в Україні, можна і треба робити якісь продукти і технології. Це супер, тому що я також особисто в Твіттері часто за це писав і казав, що в нас є давно якась така дивна мулька, стереотип, що люди вважають, що починати свій бізнес в Україні немає сенсу, у нас це складно, нерентабельно, що в Європах це простіше, краще, є якесь фінансування, там кредитування тощо, і немає умовної перспективності. І я постійно пишу, що да, складно, немає нічого легкого в будь-якому бізнесі, але перспектива в будь-якому випадку є, тому що ти в своїй країні, в тебе є свої захищені права і перспективи зросту. І це теж є наявний, до речі, гарний приклад. Тут ще, до речі, гарний приклад, що в нас може бути навіть якісь там погані моменти, умови, але знаєте, що є ще в Штатах чи Європі, там, де всі умови дуже гарні? Охренітельно велика конкуренція. Тобто тут конкуренція набагато менша. Якщо ви будете робити це в Штатах, то у вас конкуренція буде велика. Особливо, якщо взяти там якісь місцеві продукти, наприклад, той ж самий магазин, конкуренція менша, ніж в інших країнах. По Даріусу теж можу сказати, до прикладу, що у нас тематичних магазинів по Україні, насамперед ігрових, дуже мало. Вони є, але їх мало. І ринок не такий у нас завантажений. Ще одна тема, про яку хочу з тобою поговорити, це саме про твій блог, про YouTube-канал. В чому сенс? Для чого ти його розпочав? От маючи стартап, маючи фултайм зайнятість, якісь проекти, от YouTube для чого? Ну, скажімо так, це також певна така диверсифікація ризиків. Тобто, мені цікаво було якось поділитися, і почав я не з Ютубу, а почав з Тіктоку. Там побачив якийсь коментар про щось і вирішив зняти про це відеовідповідь. В відеовідповіді почали задавати ще коментарі по питаннях. Я почав знімати по питаннях і вирішив, щось в мене тут виходить, давай продовжу далі. Продовжував далі, в якийсь момент вирішив перелізти на YouTube і згодом зрозумів, що тим, що я вмію гарно подавати інформацію, це зможе сильно допомогти в тому, щоб в тому числі і розвивати свій стартап. А також це допомагає медійності, що в свою чергу допомагає тому, щоб десь там більш помітили, десь на умовному конференції, в якій були, мене впізнавали, і вже більш теплі відносини, по яких я можу розповісти. І одне за іншим, і я вирішив такий, окей, я розвиваюся ще і в цьому напрямку. Плюс це дуже сильно допомагає від відчуття завантаженості. Тобто, коли я працював над стартапом, я такий, я завантажений на 100%, в мене немає ні хвилини вільного часу. Потім я завів YouTube і прийшлось десь викарбовувати ці хвилини вільного часу. Я помітив ті моменти, де я не надто продуктивний і фактично почав бути продуктивнішим, в тому числі і по своїй основній роботі. Тобто я такий, окей, ось цей зідзвон нам не потрібно, а ось тут ми можемо синхронізуватись так, для того, щоб звільнити час. Попробували так, це працює продуктивно. Попробували там ще щось вирізати і а це не працює продуктивно. І повернулись назад. Плюс це також допомагає, наприклад, буквально недавно зняв такий короткий відеоекскурс, як користуватись платформою. Для того, щоб це професійно зняти, це потрібно було знайти якусь людину, яка це озвучить. Детально їй пояснити, як що робити. Тобто ось цей період, як знімати, замість умовних 30 хвилин, коли я швиденько назнімав, нарізав і готовий для того, щоб показувати, зайняло б там декілька тижнів, поки знайшли людину і потім до неї прив'язані. І це не було самою ціллю, але, як виявилось, такий хороший бонус. В тебе більш освітній контент, навчальний, чи це просто якісь поради або історичні факти? Я почав це як навчальний контент, тобто як підібрати першу мову програмування або там мови програмування для бекенду. Але в якийсь момент я зрозумів, що я знімаю ті відео, які сам би не дивився. Ну, тобто, я не шукаю першу мову програмування. Я і так знаю, як мені навчитись цих мов програмування. І в певний момент я вирішив знімати той тип контенту, який буде мені цікавий. Наприклад, там, як Linux завоював світ. І мені навіть, я знаючи так коротко біографію, все одно було б цікаво на фоні щось переслухати по цьому. І я помітив, що ось таких біографічних, як для компаній, умовно про Amazon Web Services, як вони з'явилися, або як Росія пробувала завоювати українське IT і, типу, поглинути його, і як з цим боролися. Ось такі відео, вони були б цікаві і мені, який займається програмуванням, бо вони з сторони програмування, і не тільки початківцям, не тільки професіоналам, були б цікаві всім. І тоді більш переакцентувався на цей тип контенту. Тобто це не тільки програмування, це ще аналітика
існуючих компаній, стратегій для того, щоб також розуміти, що працює, що не працює у якихось етапи, які були в історії. Так, в тому числі. Або просто послухати цікаві історії. Ну, це теж. Стосовно Ютубу. От що ти хочеш далі продовжити на каналі? Який вектор розвитку ти для себе бачиш? Все рівно є якась мета? Чи це просто от як хобі, ти просто робиш те, що тобі подобається? Ну, в першу чергу, хочеться набрати певний такий пул аудиторії і попасти в топ декілька там, в топ-3 найбільших, які, в принципі, по IT зв'язані. Тут також цей момент, що насправді, якщо взяти так той ж самий YouTube, англомовний YouTube на всю глобальну аудиторію, він має набагато більшу конкуренцію. І україномовним навіть можуть люди пробачити невеликі, там, не ідеальні відео, якісь помилки. Тоді, коли англомовний, ти вже на цьому моменті приплив і все. Конкуренції набагато менше, і за рахунок цього можна зайняти ось цю ринок і нішу. Це також такий концепція голубого і концепція блакитного і червоного океанів. Тобто варто шукати якісь ніші, які ще не встигли зайняти великі гравці, і пробувати в них. Може получитись, може не получитись. Як тільки почали получатись, я бачу, що в мене почало. І відповідно далі можна доволі швидко напрацьовувати аудиторію. Першочергово цікаво в тому, щоб YouTube окуповлював сам себе, тобто, щоб там інтеграції чи монетизація, вона дозволяла робити відео, не витрачаючи на це гроші. Тому і самозабезпечення було. Так. І наступне, це з самого початку я робив YouTube повністю самостійно, тобто монтаж, сценарій, все інше. Зараз Точніше, в певний момент я зрозумів, що я зашиваюсь і не можу забезпечити періодичність. Тому почав співпрацювати з людьми, які дозволяють дуже багато всього забрати на себе. Тобто в мене є ключова ідея, про що я хочу знімати. Я роблю ресерч по тому, що і як, щоб детально розібратись і детально по джерелах зробити. Накидаю сценарій, потім цей сценарій бере людина, яка править сценарій, перечитує цей сценарій тестовій аудиторії, по цій тестовій аудиторії дивиться, де вони почали позіхати, такі робить відмітки, коригує сценарій так, щоб було максимально цікаво дивитись. І потім разом знімаємо, віддається це на монтаж, монтажер уточнює певні моменти, деякі мають бути там картинки, футажі, дещо додає від себе певні меми, і в результаті виходить такий готовий продукт, на який я витрачаю десь в разів 5 менше часу, ніж міг би витрачати. Оскільки я витрачаю менше часу, я можу це робити більш періодично, а також я можу сфокусуватись на ще якихось моментах. Ось. Тому дуже важливо тут правильна делегація роботи. Тобто, фактично, це також приклад MVP, мінімально життєздатний продукт. Я попробував, що перше, YouTube я буду займатися і буду знімати далі, попробував робити сам, навчився базово робити сам, і потім дуже важливо це делегувати. Проблема ще в делегації в тому, що коли ти починаєш тільки делегувати, в тебе постійно таке, я б зробив набагато краще. І замість тебе одного треба там 3-4 людей. І ти такий, я б це зробив по-іншому, ще щось по-іншому. Але дуже важливо притертись, тому що все ти не зробиш, ти не зможеш зробити все і завжди, або ти настільки зашиєшся, що ти не зможеш пробувати якісь нові сфери. І тому потрібно попробувати, правильно проделегувати і далі розвиватись. Фактично, абсолютно всі успішні, там, від підприємців до авторів стартапу, вони могли розширюватись і працювати тільки коли навчились делегувати. Якщо не навчилися, тоді часу в тебе все одно не хватить, щоб зайнятися всім. Так, це проблема у більшості ютуберів, навіть ті люди, які були долучені до сейшну, вони там розповідали, чи не можуть делегувати, наприклад, там монтаж, і вони там зашиваються по монтажці або тощо. І дуже складно, тому що це критерій, що я можу зробити це по-своєму або інакше, або там не сприймається відповідно там якийсь свій погляд на цей матеріал. Це складне. Я от за наше інтерв'ю дуже часто улавлюю такий момент. Мені здається, що ти не тільки програмуєш код, а програмуєш свій вільний час та загальний час. В тебе от все розподілено, що має користь, що не має користь по витраченому часу. Тобто в тебе положення до свого часу йде як з монетизації в такому плані якось? Ну, частково так. Тобто тут є декілька важливих моментів. По-перше, завжди треба давати собі час на те, щоб просто потупити. Тому що інакше зашиваєшся і в якийсь момент оця гіперпродуктивність перетворюється в проблему. А наступне, тобто ти маєш розуміти, напевно, я зараз так аналізую, як я зрозумів ось це сприйняття. Коли я почав працювати на фрілансі, я дійшов до, по-моєму, $15 за годину. Потім я перестав працювати, але дійшов до $15 за годину. І які в мене були штуки? Коли я чимось хочу зайнятися, я такий, я можу заробити
20, 30, 40 доларів, або зайнятися чимось іншим. І коли почав оцінювати це так, це дуже суттєво допомогло в правильному розподіленні часу. Тобто я можу витратити там час на рідних, які мені близькі, дорогі, а можу, наприклад, просто потупити в якусь ігру, яка мені не принесе надто задоволення. І оскільки я розумію цінність часу, конкретної години, я краще там приділю час рідним, ніж якійсь грі. Тут досить сильно допомагає так само підхід в Штатах. Там в них, коли питають, скільки ти заробляєш, вони називають або річну зарплату, або погодинну зарплату, типу скільки в годину заробляють. І ось знання, що ти заробляєш в годину стільки, дуже сильно допомагає. Особливо, якщо ти такий, я відвчив якусь нову технологію, і я заробляю зараз не 10, а там 20 доларів в годину. І такий, значить мені дуже корисно вчити нові технології, тому що часу в мене більше не буде. Часу завжди буде одинаково. А ось наскільки цінний твій час, ось це ти можеш коригувати. Це приблизно як швидкість світла завжди одинакова, а ось час виявився не одинаковим. А ось тільки тут навпаки. А стосовно саме напрямку блогінгу, в тебе вже дуже велика кількість є підписників на каналі, є впізнаваність і дуже хороший, гарний, великий показник по переглядам відео. І тому, в принципі, мені цікаво також в тебе запитати стосовно медійного впливу, відповідальності і репутації блогера. Ми просто це питання розглядали саме з представниками ігрового напрямку блогерів, але от мені цікаво саме напрямок IT. Чи є в тебе колеги, з ким ти перетинався саме в українському медіапросторі, які є також блогерами? Чи є якась професійна взаємодія або поняття також репутації, або може негативних моментів, де от ти можеш зазначити, що є? Почнемо з ким пересікався медійно. Я почав пересікатись з достатньо багатьма людьми, які були технічними директорами, там на конференціях різних, зустрічах, і там достатньо багато познайомився. Зараз вони завели також YouTube-канали, і хтось знімає більш освітній, хтось більш такий розважальний. Наприклад, досить топові канали – це Віктор Турський про програмування або FW Days. FW Days – це в основному виступи на конференціях, і вони там дають просто супер-топовий контент по вузькоспеціалізованій технічній сфері. І дуже гарно, що в Україні з'являється такий тип контенту. Він деколи набирає суттєво менше переглядів, тому що просто аудиторія в нього вужча. Тобто, якщо хтось там проєктує архітектури баз даних, звичайно, буде там в Україні людей 500-600, яким це може бути цікаво, які це подивляться. Але ось ці 500 людей, вони набагато цінніші, тому що створюється таке ком'юніті. Типу внутрішньо ком'юніті професіоналів. З сторони репутації тут дуже важливо, чому я часто перечитую сценарій, в тому, щоб не обісрати з якимось фактажем. Тобто, якщо я розповідаю про мову програмування і скажу якусь абсолютну ахінею про цьому, це зразу стає зрозуміло, що всім іншим фактам, які я розказую, довіряти важко. Тому я достатньо детально перевіряю по фактажу цьому, і в основному до мене прилітає тим, що я англомовні назви називаю неправильно. І це, як на мене, доволі лейтова штука, тому що ніхто не помре від того, що я там назву стартапу неправильно, чи там не SQL, а CQL назву. Суть не поміняється, і тому основний акцент я роблю на тому, щоб правильно по фактажу. Бо банально, якщо якась людина, яка вивчає якусь технологію чи мову програмування, від мене почує вперше про це, і це буде некоректне якесь твердження, наприклад, там, як компілятор працює чи ще щось, буде некоректне твердження, вона може оце некоректне твердження з собою нести ще довго, і це буде сильно заважати подальшому розвитку, поки вона знову не закопається в цю тему і не визначить, що а тут, виявляється, була неправда. Тому ось тут з цієї сторони відповідальність доволі велика. Я тебе зрозумів. Наш останній блок – це звернення до глядача. Такий вільний мікрофон. Зазвичай гості в цьому блоці дають якусь пораду, або якийсь заклик, або якусь тезу для глядача. Представ собі, що на тебе дивляться, напевно, люди, які цікавляться IT, або хочуть розпочати, або люди, які вже давно в IT, але хочуть почати свій стартап. От тезісно, чим би ти міг би надихнути або попередити, на що треба звернути увагу? Перша теза, про яку хочу попередити, коли ви будете робити свій стартап, ви не будете заробляти багато грошей. В першу чергу це робиться за ідеєю, за те, що якщо стартап злетить, тоді у вас буде багато-багато грошей. Але поки ви заробляєте, то ви навпаки будете заробляти абсолютно мінімум грошей для того, щоб ваш стартап подовше прожив і ви могли дотягнути до прибутків чи якихось рівнів заробітку. І будучи найманим працівником,
Ви будете мати набагато менше відповідальності, набагато простіші задачі потрібно буде вирішувати і набагато більше зарплата. Але перспективи зовсім різні. Найманим працівником у вас є дуже чіткий стеля заробітку, яку може вийти. Будучи створюючи стартапи, ви можете вилетіти дуже-дуже далеко поза це все. Плюс, навіть якщо у вас стартап не вийде, ви все одно отримаєте такий досвід побудови і взаємодії, які потім, працюючи там в якійсь компанії, ви зможете набагато швидше рости, тому що ви будете цілком розуміти, навіщо робляться мітинги, навіщо там якісь економії, навіщо там плани, інше, і пішло-поїхало. А взагалі тут дуже гарний приклад, типу, якщо ви задумуєтесь робити якісь свої проекти, пет-проекти, стартапи, щось інше, як Шайя Лабаф такий «Do it! Just do it!» Ось це дуже гарно підходить як мотивація. Просто попробуй зробити. Якщо не вийде, не вийде, але ти хоча б спробуєш. У мене інша мотиваційна пісня є, це Брітні Спірс. Якщо ти хочеш в Болгарії, працюй. Далі буду продовжувати. В нас, як завжди, є подаруночок для гостей. Для тебе також наш є подаруночок. Я хочу додати тобі трошечки фарби в твій фон на YouTube-каналі. Це ретро-картина по Бетмену. Я думаю, що вона впишеться і буде цікавим концептом і плямою на фоні для запису відео на твоєму каналі. Це подаруночок від Сейшону, як на згадку про наше з тобою інтерв'ю. Друзі, я також дуже вдячний всім за перегляди. Я вважаю, що це була дуже цікава розмова. Це новий і цікавий проект для нашого сешену саме в напрямку IT, але я думаю, що вам також буде цікаво подивитися відео Алекса, де ви зможете знайти історичні факти, цікаві факти про розвиток IT напрямку. З нами сьогодні був Алекс, канал Алекс про IT. До зустрічі! Дякую, щасливо!